власне, і в частині характеризуючих обставин. Дякую вам ще, мене наразі все. Чи є якісь кримінальні провадження, де ви підозрювані обвинувачені чи інші? Так, так, є кримінальне провадження, де я перебуваю в статусі підозрюваного. Це кримінальне провадження є в Гіврійському районному суді, де я фігурую як посадова особа, яка вимагала неправомірну вигоду. Справа в тому, що дане судове провадження зависло на етапі підготовчого засідання. Чому? Тому що не з'являється оцей свідок, який буцімто давав хабар, не з'являється прокурор, вже помінявся інший прокурор. Вже йде третій рік від початку того слідства, судової справи. Розкажіть, вам там обирався якийсь запобіжний захід? Так, мені обирався міра запобіжного заходу тримання під вартою або альтернатива 80 тисяч гривень. За мене була внесена застава 80 тисяч гривень, я добросовісно виконував всі покладені на мене обов'язки. І через три місяці мені повернули заставу і змінили запобіжний захід на більш м'який, на особисте зобов'язання. Скажіть, це лікарський засіб, що ви перевозили, він не так лікарях там продається в Польщі? Ще раз. Тобто лікарський засіб, що ви перевозили, він продається в лістерах на Польщі? Так, він продається в лістерах, а в таких паперових коробках, як і діапеція. Ну, ви купили в лістерах чи картонних коробках? Так, так і так різно. Там я куплявся офіційно в аптеці, в мене є всі чеки, на тих масів всі картонних. Чому не повідомили чи старатимо про дому, що перевозити їх? Пане прокурор, напевно, це єдина моя помилка, в чому я вже можу навіть визнати свою вину, в тому, що треба було це все просто показати митникам, а я, власне, щоб уникнути, можливо, якогось сплати якогось податків чи сплати якогось мита, оце от дійсно тут я... Добре, а де ви купили ті лікарські засоби? В аптеці. Які? Я вам надам всі адреси даю. Це будь-яка аптека, це в Польщі продає відкритим доступом. І скільки аптека продає зараз? Аптека продає одну-дві пачки в одні руки. Тобто, якщо, наприклад, можна обійти 100 аптек, ви можете зібрати 200 пачок. Тому що обійти Польщі, що купити? Ну, я купляв і ще просив, що там в мене є знайомий, він мені допомагав, бо міг теж купити. Це поляк, це від Польщі. Разом вам, коли ви там були купляв, чи ви до того купляв? Я не знаю, я просто до того купляв, але він дав всі чеки, що він купив, то все купив на офіційні. Ну, ви самі що особисто купляли? Так. Скільки своєї частини? Зараз не пригадаю, але більшу частину пригадаю. Скажіть, будь ласка, з якою метою вищеказаний прекурсор було поміщено у пластичні панчок і приховано пораженим автомобілем? Пані слідчі, я вже про це відповідав, справа в тому, що дійсно не треба було правильно приховувати, треба було це все показати митнику. Однак я це прахував виключно для того, щоб не сплачувати митний збір, напевно, за перевезення такої кількості товару, оскільки товар більше, ніж там, по-моєму, 1000 чи 5000 гривень потребує декларації і оплати. Хотів би зазначити, що ціна. Чому саме АКТ? Тому що ще раз повторюю, що в аптеках продається Ціріус, Апсилан, Судефа, дуже багато різних препаратів, які от мають власне цей псевдоприлив. Чому саме АКТ? Він саме дешевший. З тих всіх, які я пролишив, він саме дешевший. Він коштує 17 злотих. Це є на наші гроші 120-125 гривень, 120-120 гривень в залежності від курсу злотого, так? От. І це, власне, саме дешевший перед з тим от, від наступу, від верхніх дихальних шляхів. Тому я і, власне, купляв його, а не купляв більш дорожче. Так от загальна вартість того всього вилученого, яке є, це є десь приблизно 24-25 тисяч гривень, а не так, як говорили, що там десь поза 100 тисяч, скільки там. Це і всього 25 тисяч гривень по собі вартості оце ще. Вартість ціна оцього. Високу чеку можна буде порахувати. Чому саме в такій кількості ви придбали АКТ? Справа в тому, що, якщо ви добре пам'ятаєте, минулого разу, коли була перша хвиля оця пандемія, в нас не було вже масок, елементарних масок, а в Польщі вони були. Але ми не могли поїхати в Польщу хвилю, бо кордони були закриті. Я думаю, і власне ще порадився з медиками, що цієї осені новий штам Дельта. Хочу зазначити, що вакцина, яка є типу AstraZeneca і типу Pfizer, вони є від старого штампу, уханського штампу вірусу. А от новий штамп вірус Дельта, він не має такого.
що якщо буде знову хвиля мобілізації, кордони закриють. А в нас не такі таблеток не купимо, а почерк же поніту не пустить. А зараз, до речі, кордони ще так більш-менш можна їхати. Тому я купую, як покажу, про запас. Для свого власного живання чи для інших? Для своєї родини, для власного, для знайомі мене просили, які знають ту всю саму ситуацію. Ті самі медики, які казали, кажуть, візьмеш мені там пару штук своїм пацієнтам рекомендувати. Тобто це, як то кажуть, не то, щоб я їх продавав, я не планував так їх продавати. Але крім того, їх продавав? Ні, ні, не продавав, я ж говорю, це, ну, як вас попросить, то не було проблеми. Чи ви всім роздаєте, чи ви що для продажу, чи тільки для себе? Я не маю механізму продажу таких таблеток, тому що треба такі з магазин, чи лежачет, такого я не маю. Тому, звичайно, що продавати я не збирався, однак я використовувати в рамках лікування наслідків